Коли хтось в Україні говорить про екологію, напевно, першим на думку спадає наш край. Проте, проїхавшись Закарпаттям, відвідувачі нерідко шоковані, адже замість омріяної чистої природи знаходять тонни сміття. Річка Тересва – одна з найбільших в регіоні. Влітку тут полюбляють відпочивати місцеві, що не заважає частині з них скидати у водойму увесь непотріб. Крім того, на берегах облаштовано чимало стихійних сміттєзвалищ. В селищі Дубове таке є біля місцевого ринку. Після базару всі викидують мусор безпосередньо на річку, замість того, щоб домовитися із вивозом сміття і заплатити за це. Ми вже колись розповідали про проблему зі сміттям у цьому населеному пункті. Нагадаємо, чимало людей просто відмовляються платити за вивезення твердих побутових відходів, а віддають перевагу старому дідівському методу – непотріб в річку, вода все понесе. З року в рік, на жаль, ситуація незмінна. Люди як зносили сюди, для прикладу, сміття, вони так і продовжують руками сюди зносити. Там як дід носив, тато, і вже далі і діти його так само несуть сюди. Тячівський район забезпечений вивозом сміття. Тобто вони в змозі придбати оцей мусорний бак і раз в тиждень чи раз в два тижні вивозити, ну, так, як воно має бути, як це робиться в цілій Європі. Багато заробітчан приїжджають сюди, тут смітять, там ні. Ну, такий от нонсенс у нас. Вихід є – це штрафи. Їхній розмір нещодавно зріс у кілька разів. Проте, як зазначають спеціалісти, не настільки, аби мотивувати недобросовісних жителів дотримуватися закону. На простого громадянина – 340 гривень за вивіз незаконний. Для юридичної фірми – це від 850 гривень. Я вважаю, що це дуже малі штрафи, тому що більшість людей все рівно викидають сміття на річки. Якщо б фактично штрафи підняли хоча б в 20 разів або навіть в 100 разів, я думаю, до людей, якщо б їх штрафувати систематично, я думаю, до людей би доходило вже. Як зазначив Василь Бонка, контролювати ці питання в населених пунктах має місцева влада. Фактично, при сільській, селищній чи міській раді має бути створена спеціальна комісія, яка виявляє і штрафує порушників. Фактично, мають сільські ради займатися, мають виявляти порушника і, відповідно, штрафувати його. І фактично, потім ліквідувати це стихійне сміттєзвалище. Ну, в більшості випадків, якщо навіть ліквідують, все одно потім хтось викидує туди мусор. Але, як показує практика, є чимало сільських та селищних рад, де про такі комісії навіть не чули. А тому за дотриманням благоустрою нікому стежити. Часто ситуацію рятують волонтери, які організовують суботники. Як зазначають в управлінні водного господарства, щороку у квітні, і їхнє відомство спільно з місцевими небайдужими активістами, молоддю, школярами влаштовують генеральне прибирання берегів річки. Проте ефект завжди, на жаль, тимчасовий. Є люди, які стараються і борються, навіть борються з цим. Ми бачимо, багато роликів викладають у Фейсбуці, як люди борються і говорять, що цього робити не можна. Мало, дуже мало таких людей. У нас дуже гарно, так подивишся і просто любо дихати. Але це ненадовго, тому що буде тепло і вонь тут буде ужасно із-за цього смітника. І на сам кінець. Екологічні проблеми – це не лише вирубаний ліс, про який так люблять говорити на Закарпатті. Це ще й забруднена річка. До того ж, нерідко руками тих, хто часто лише якраз у вирубці вбачає основну екозагрозу для краю. Це ще раз свідчить про низький рівень екологічної свідомості в українців і закарпатців, зокрема, а також про відсутність відчуття відповідальності за довкілля. Не варто забувати і про пріоритетність цього питання для органів влади, а воно, на жаль, не на порядку денному.